Включаємо телевізор, там також ти. Ого! What's up, Eurovision? Боже, я втратила думку. Прикинь, я втратила думку тільки що. Всім привіт! Це спецпроєкт до національного відбору 2022. І сьогодні з нами Аліна Паш у влозі і подкасті What's up, Eurovision. Привіт, Аліно! What's up, Eurovision? What's Це up? Аліна Паш, і я рада бути тут. Знаєш, типу сперезівали цих радіоведучих. Як у вас там погода, друзі? Головне не так говорити. Ні, в тебе все добре, все клас. Дякую. На початку нашої розмови я скажу, що голубка Пікассо, я читала, що вона знаходиться в Харківській області. Чи ти знаєш, де знаходиться оригінал картини «Голубки миру» Пікассо? Але я не пам'ятаю, в якому селі. Пархомівка. В Україні у вільному доступі творчість Пікассо можна побачити лише у Пархомівському художньому музеї. Як у тебе справи взагалі? Все добре, я вже потрохи одужую. Мене так сильно забрав бронхіт. І щось я кашляла взагалі місяць, і потім знову захворіла наверх, і тому от аж тяжко було. І зараз вже наче маленькими кроками почуваю себе краще, голос повертається. Я рада, що я встигаю наче відродити свій голос до початку репетиції вже і самого відбору. Боже, це вже так скоро. Так, я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми з тобою записуємо чи не... Так, ти в нас остання з фіналістів, з ким ми записуємо інтерв'ю, тому що Аліна хворіла, тому ви бачите це інтерв'ю перед фіналом, здається. Але вже там, як Женя змонтує. Are we there yet? No. Are we there yet? Not yet. There yet? Yes. Really? No! Не можу про це не запитати. Як ти ставишся до цієї славнозвісної ситуації з оцим от скандалом з тобою та Кримом? Думаю, що тобі зараз реально не дуже легко це все сприймати. Я думаю, що всі наїлися, всім було про що писати. Я бачила дуже багато статей. Потім, коли вже температура трошки впала, я взагалі могла щось сприймати. Тому що перші кілька днів, саме тоді, коли творилася вся ця епопея, я взагалі майже не сиділа в інтернеті, тому що я розуміла, що з температурою 39 і станом поганим це ще більше нагнітає, і це точно не зробить нічого хорошого. Тому загалом моя реакція, взагалі якісь мої коментарі, моя рефлексія, вона була трошки пізніше. Що я можу сказати? Насправді Євробачення і є для мене, і дай Боже для всіх охочих, тією якоюсь там крапкою над «і» чи загалом крапкою. Визначенням точною позицією, яку можна проговорити чітко, ясно. Моя участь у національному відборі та взагалі пісня, мабуть, це найкраща відповідь на всі запитання. А щодо деталей, я їх проговорила тоді Тімуру, можу проговорити ще раз, якщо потрібно. Зараз майже у кожному інтерв'ю про це питаються. Я, звісно ж, це кажу для того, щоб люди могли із різних джерел дізнаватися все ж таки повноцінну інформацію. Дядько написав на мене там в СБУ чи ще кудись, склав просто якісь свої домисли, реально не факти. Розклав це якось так, серйозно. Я читаю, розумію, тут повна брехня складена про мене. Це недостовірні речі тут. Було неприємно, м'яко кажучи. Але я тримаюся, все класно, тому що, камон, я участвую, я свідомо йшла сюди на конкурс Євробачення, і я рада бути тут. Для мене це велика подія. Я нарешті відчула, що я готова. І що би мене не спіткало, хто би не намагався там злити мою пісню раніше, ніж ми планували, налити на мене якийсь бруд неправдоподібний. Все це дурниці, тому що в дитинстві я реально дуже любила читати багато, люблю пригодницькі фільми. І погодься, що у всіх пригодницьких фільмах у героя є антагоніст, який за ним гониться, хоче його вбити, чи зробити щось, якусь жесть і так далі. І від цього і загалом є пригоди. Я не скажу, що це повністю відрізало щось, надію мою, чи віру, чи якось підрізало взагалі моє бажання творити далі. Абсолютно ні.
Я би навіть більше сказала. Це ще більше збагатило мою віру в те, що я роблю. Ну та, мені там батьки дзвонили і казали, Господи, ми відкриваємо, бабуся дивиться у себе, там всюди ти, включаємо телевізор, там також ти. Ого! Кажу, ну от, та. Але я думаю, що все вирішить все ж таки 12 число, виконання наших пісень у кожного і кожної. І буде класно. Я вже відчуваю цей адреналін. Але я не думаю, що ми справді от питають часто там, хто, як ти гадаєш, твій конкурент чи конкурентка. І я справді не думаю, що ми одне одному конкуренти. Я думаю, що на українському відборі ми просто різні представники своєї країни. А конкурувати ми як в конкурсі, як в спортивному чомусь будемо вже безпосередньо дійсно, хто пройде вже далі. А зараз це просто, це національний відбір всередині країни. Класно, що у нас є різні таланти. І класно, що цього року більше фольклору. І я рада, що я можу проявити себе так. Ти вже розповіла нам просто все, знаєш, я навіть не питала тебе про конкурентів, про пісню. Поїхали далі. Вибач. От треба, щоб ви всі запам'ятали обов'язково ці кілька нот. Щоб могли от точно підспівати. Це не знаючи навіть англійської, української. Просто. Піца чи борщ? Борщ. Борщ чи вареники? Вареники. Вареники чи голубці? Вареники. Вареники з вишнею чи голубці? Вареники з вишнею. Рим чи Турин? Італія! Закарпаття чи Київ? Закарпаття. Закарпаття чи Турин? Закарпаття. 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 Закарпаття! Гой чи Гой. Джамала? Воу. Є, ага. Аліна Паш. Джамала чи Руслана? Аліна Паш. Аліна Паш чи Велбой? Не знаю, про гуси я перше співала. Ти асоціюєшся в мене зі всім просто українським, з українською культурою, тому що за тобою я спостерігала ще, мабуть, з X-Factor разом зі своїм дідусем. І ми спостерігали, як ти там виконувала пісні, і мій дідусь завжди казав, хочу, щоб ти так само от була, як ця дівчинка, тому що вона крута, типу, вона класно це все співає. І далі, дивлячись на те, як ти розвивалась, для мене це завжди, це було круто. Я дивлюся, а тебе там зовсім помінявся стиль, знаєш, ти там була на X-Factor одна, а потім стала На X-Factor ж робили це люди, які творили це шоу. Там не було як такого персоналіті, там кожного ліпили як пластилин. І десь це було класно, це була школа своєрідна, але індивідуальності там не було. І зараз я розумію, мабуть, чому, до прикладу, там переглядала я нещодавно своє інтерв'ю з Машою Єфросініною. Я можу вдарити. Прям по морді дать? Тому що багато хто знайомиться з моєю творчістю, в якийсь момент дивиться якесь моє велике інтерв'ю, так, як у кожного артиста. І дивляться з Машею. І воно досить довге, там є багато таких теж цікавих питань. І я пам'ятаю, що ми ж там трохи батли навіть з нею. І така якась позиція була до мене, така, хотілося запитати мене щось таке, що от би підковернуть. Так, багато хто... Боже, я втратила думку. Прикольно, я втратила думку. Аліна Паш вміє втрачати думку. От так буває. Але те, що вона в пісні задумала, точно не втратить. Простіть мене. Нічого, давай тоді доведемо цю думку у твоїй пісні. Твоя пісня, коли її почули мої колеги, і одна з них Марія Туча, я думаю, ти таку знаєш, тому що ти їй вручала нагороду.
вона просто плакала. Серйозно? Так, люди просто плачуть, блогери плачуть, всі плачуть, коли слухають твою пісню, тому що вона дійсно доторкається до якихось там струн душі. І взагалі, як ти створила це, як ти знайшла оці от ноти людські, які викликають такі емоції, от як ти це зробила? Я хочу от запитати, мабуть, людей тих, які от, не знаю, хотіли би запитати, мабуть, блогерів, які знімають свої реакції. До речі, дякую, що знімаєте свої реакції, знімайте їх і далі. Це дуже цікаво і круто дивитися. От запитати реально, от коли плачуть, який це плач? Він же не жалісний. Чи він не якийсь тужливий, сумний? Ну, мені здається, у мене особисто це викликає такі емоції, що, типу, оце ми круті, типу, знаєш, оце в нас тоді, крута значить, нація. я дійсно це потрапила така гордість, мені в здається. ту зону, де й хотіла. Для мене ця пісня максимально світла. Для мене ця пісня – це суцільне світло, яке просто пробивається крізь, можливо, щось темне, але, можливо, щось таке трошки навіть кров'яне, але воно світле. Те, що йде далі, воно світле. От я там кажу про світле майбутнє, про те, дійсно, яка ми крута нація. І мені давно хотілося написати ту пісню. Ти знаєш, це було якимось, це є моїм якимось логічним продовженням тих проєктів, які я вже робила, такі як «Розмова поколінь», документальний фільм. Я стала в минулому році перший раз в житті продюсером фільму. Також виставка «ДНК її сутності». Це незвичайний проєкт. Там і музика, і фото, і діджитал-мистецтво об'єднані в одне. І мій виступ колись у 2019 році на Майдані Незалежності. І бачу я сильних жінок, які за собою ведуть. Той імпульс, який я відчула тоді, мати можливість сказати на всю країну дійсно те, що я думаю про свою Ой, аж мурахи йдуть. націю, про свій народ, про те, як я себе почуваю, і що я йому бажаю щиро, і як я хочу, щоб ми дійсно росли разом. Ну, все це разом. Там я ще була таким дівчам, таким воїнственною такою трохи. Зараз я себе інакше почуваю. І «Тіні забутих предків» для мене – це світлий маніфест. Чи не боїшся, що тебе не зрозуміють на Євробаченні, якщо ти виграєш національний відбір, просто тому, що пісня буде українською, тобто там якийсь приспів українською, чи не переживаєш ти от саме за це? Тому що коли Гоей вирушали зі своєю піснею, то багато, я дивилася огляди, багато єврофанів, багато просто блогерів хвилювалися саме за це. Чи не переживаєш ти за цю таку ситуацію? Щодо своєї пісні я не переживаю, що вона десь українською звучить, але десь вона ж і англійською звучить, і у тій, і в іншій частині, в принципі, основний посил можна зрозуміти. І мурашки йдуть, впевнена, не на моментах тоді, коли люди розуміють слова, а тоді, коли все ж таки відчувають вібраційною її мелодикою, подачею. Це твоє справжнє волосся? Це, звісно ж, моє справжнє волосся. Ти знаєш, типу в космос уходить просто так от. Це ти, якщо Тепер страшно. ти підключаєшся, не бійся, це як в «Матриці» буде. Чи ні, це в «Матриці» буде. Тіні забутих предків мої. Підключилася? Було лоскотно. Можу і вас полоскотати своїми косичками. Приходьте до нас. Голосуйте і приходьте. Ти кажеш, що дивишся огляди на свою пісню. Так. Як ти взагалі на це реагуєш? Як ти реагуєш на реакції? Мені часто бувало смішно, особливо дивитися цей афіг людей. От іменно. Воно ж обличчя дуже було, мінялося. Там в однієї дівчини дуже цікава була реакція в тому плані, що от початок вона розповідає, якось, от видно, що в неї відношення до Аліни Паш таке. Не очень. І вона така, о, чайка, тут звучить, о, Ксена, слухає, коментує щось не те, а потім в неї так природньо йде інша реакція, і починає подобатись. І вона така, ого.
І ось це золото. Це золото світу, все золото світу. Це клас дивитися на ці реакції людей, які, можливо, спочатку негативне ставлення мали до Аліни Паш, і потім через пісню вони його міняють. Слухай, І я бачила реакцію цього мужчини із Германії. Привет, Ukraine, Hellusion fans. It's I wrote these words here 'cause my fairy Okay, this is the second life. І він розплакався, видно було, що в нього це максимально натурально пішло. І я теж не стримала сліз в цей момент, тому що це була перша реакція, яку я побачила, і я зрозуміла, що ого, ця пісня туди долинає. І навіть до людей, які початково не на моїй мові говорять. І це було, аж туди. І, що сказати, він мені потім написав, сказав, вибач, що якщо я взяв піратську версію, що я не знав, мені дуже сподобалося все, класно, він, видно, що душевний і хлопець. тут ти зараз просто цією відповіддю запхнула моє запитання, отак мені за пояс, коли я спитала, що думаєш, якщо не будуть розуміти тебе. Так, ти бачиш. Просто так чік і все. Ти, знову ж повертаючись до цієї теми, ти як ніхто знаєш, як правильно реагувати на хейт. Береш, рахуєш до 5, агресія проходить, ненависть проходить, З'являється неприйняття. стадія прийняття. Видихаєш і розумієш, куди ти йдеш, за що ти топиш, і що це все тільки якісь карлючки, які насправді тобі витоптують твою стежинку ще краще. Все, дивіться WhatsApp Eurovision, слухайте подкасти, слухайте «Тіні забутих предків». І майте гарний Бо настрій. вони десь тут. Ці тіні Завжди з нами. і тих забутих, Завжди з і вами. предків. Ночами не сплю. А як ти взагалі ставишся до фіналістів цьогорічного нацвідбору? Мені насправді всі подобаються, тому що вони такі різні і неочікувані є конкурсанти, як на мене. Є навпаки дуже навіть очікувані. І мені здається, буде цікава заруба. Заруба така в хорошому сенсі, що, можливо, люди не будуть знати, за кого ж віддати свій голос. Але в 12-го реально, мені здається, от тоді буде видно взагалі реальну картину. Тому що зараз просто по пісням це не можна ще толком сказати. Ти не розумієш, як ця людина тримається на сцені, який справді буде номер. Ти вже знаєш, який, я так розумію, да? Ні, я себе виправила дійсно і справді. Тому що там сидить Іванка, яка... Це я так виправляю людей, які кажуть на протязі дня і протягом дня. Тоді я зі своїм суржиком взагалі вийду отсюди. Це в мене, вибачте, це просто батько український філолог. І тому, в принципі, любов до українського в мене була привита дуже швиденько і правильно. Твоя улюблена пісня з Євробачення? Сербія із молитвою, коли була ця молитва. Себе ім'я твоє. Да. Небо зна. Це якось мені так вона подобалась. Це було круто. І, звісно, Euphoria. Я не знаю чого, але коли я слухала твою пісню, вона мені шалено чомусь нагадувала Euphoria. Воно десь, знаєш, там... Euphoria, Це просто народна ейфорія. Так, десь щось схоже було. Вона класна. І, звісно, я підтримую своїх, і мені дуже... Я пам'ятаю, як я мала пищала, коли Руслана із Wild Dances виграла, і як це було ту-ту-ду-ду-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ду. І я така, так, це Україна! І коли Джа виграла, я пам'ятаю, що я вже така більш свідома доросла була, я пам'ятаю, що це був момент, коли я така, так, достойно. І такі сльози, як у всіх блогерів, які слухають зараз цю пісню, знаєш. Це було круто. Але вважаю, що зараз може бути ще круче. Твої слова, да Богу в уші, казав мій дід. Дай Боже! Що порадиш нашим глядачам і слухачам? Просто така порада на все життя, не знаю. Порада на все життя? Клас.
Мені збоку тут підказує моя дуже хороша френдуха. Такий жест був. Такий жест був, сердечний жест. У мене є кілька тату на тілі, невеличкі. Скоро буде більше. У мене ось одне. Так? Боже тату. Просто це родинка. Гарне Боже тату. Це теж десь Боже тату, тому що в мене батько зробив таке ж тату у свої 52 роки. Ого. Єдине, яке тату на його тілі є. У мене на серці написано «Слухай». І справді класно нагадувати людям про те, що все ж таки, що би не було в вашому житті, не знаєте, як знайти відповідь, дослухайтесь до свого серця. Або просто слухайте своє серце. Слухайте своє серце під час того, як будете обирати фаворита 12 числа. Я ні на що не натякаю, а можливо і натякаю. І, не знаю, така практична практика. 15 хвилин в день виділяйте на себе, абсолютно тільки на себе, і просто дихайте. І слухайте серденько. І, в принципі, рецепт простий. І вуаля, відчувайте себе класно, усміхаєтеся і голосуйте за Аліну Паш. Слухайте пісню Аліни Паш, вболівайте за нею на національному відборі і за всіх фіналістів, або за вашого фаворита. Будьте з нами просто. Будьте з нами. А там уже як піде. Так, будьте з нами. Це був спеціальний проєкт до національного відбору 2022 WhatsApp Eurovision разом з Аліною Паш. Мяу.